Дорогі брати і сестри, Христос Воскрес! Як важко в час, коли темні хмари світової епідемії коронавірусу закривають майбутнє, у час, коли закриті церкви та порожні вулиці, радісно і захопленням відповісти воістину Воскрес. У цей складний час нам легше пригадати слова 136-го псалма, які церква співає у неділі перед Великим постом. На ріках Вавилонських ми сиділи і ридали, згадуючи свою батьківщину. Сіон, як же ж ми зможемо співати радісну Господню пісню на чужині? Проте хіба це вперше Христові учні і його послідовники стикаються з подібними викликами? Протягом усієї своєї історії Христова Церква була зі своїми вірними у періоди природних катаклізмів, стихійних лих, суворих обмежень та переслідувань. Сьогодні багато вірних нашої Української греко-католицької церкви згадують роки існування підпільної церкви за радянської окупації України. Особливо з 1945 року по 1989 рік, коли церкви були замкнені, а вірним заборонялося свобідно визнавати свою віру і співати «Христос Воскрес». У ті роки для багатьох в Україні головним джерелом духовного життя були радіопередачі Ватиканського радіо, де з Риму транслювалися щонеділі божественні літургії та релігійні програми. Радіо на кухонному столі не тільки збирало усю родину, щоб тихенько співати та молитися, але і єднали у спільну молитву з вірними у вільному світі. Багато священників, сестер і семінаристів, які в ті роки проживали в Римі, брали активну участь у цих трансляціях, щоб підтримати віру людей в Україні і в далекому Сибіру. Одна з центральних пісень Воскресної утренні має назву «Плоттю усну», дослівно «тілом засну». Урочиста мелодія, починаючи низько і повільно піднімається, супроводжуючи наступні слова: «Ти тілом засну, як смертна людина, царю і Господи, але на третій день ти воскрес». Мелодія продовжує наростати зі словами: «Адама підняв ти від тління, і смерть ти зруйнував». Наостанку мелодія досягає свої кульмінаційні високими нотами, щоб наголосити Пасху нетління, світу спасіння. Цей тропар є невід'ємною частиною пасхальних богослужінь протягом багатьох століть. У часи переслідувань і під час стихійних лих, у періоди миру і злагоди. Наші брати і сестри в Україні співали його знову і знову кожного року перебування нашої церкви у підпіллі. У цей час пандемії і ми співаємо цей гімн, особливо коли наш дух є пригніченим і вразливим. Плоттю усну говорить нам про людську природу Ісуса Христа, у якій Він прийняв смерть, трагічну смерть на хресті. Його поховали і оплакували Його погребіння. Ісус на знак своєї солідарності з людським родом взяв на себе людську природу, розділяючи наші труднощі та випробування
без жодних застережень аж до смерті. Життя Ісуса залишило би сумною історією, якби не сила любові Небесного Отця до свого Сина, яка підняла Ісуса з глибин царства смерті. Ось це і є правда Воскресіння, це справжня радість Великодня. Навіть у час мороку та темряви ми тим більше покликані святкувати цю подію. Коронавірус не це матеріальне зло цього скороминущого світу. Час коронавірусу пройде. Цей вірус не в силі встояти перед силою любові нашого Небесного Отця, яку Він проявив до людського роду у Воскресінні свого Сина Ісуса Христа. Дорогі у Христі, немає значення, чи ви молитеся у величавих церквах, чи у своїх скромних домівках, бо Христос воскрес. Немає значення, чи ви чуєте гарний хоровий спів, чи одинокий голос плачу в пустині, бо Христос воскрес. Немає значення, чи ваш великодний кошик переповнений пасхальними стравами, чи єдине, що ви маєте, це простий бутерброд і склянку води, бо Христос воскрес. Нехай добра новина духовної надії та радості, яку Воскресіння Господнє дарує всьому людству, прийде до самотних та немічних, до зневірених та в депресії, до безробітних та бездомних. Нехай добра новина духовних сподівань та торжества Воскресіння підбадьорить усіх, кого доторкнула пандемія коронавірусу. Особливо усіх, хто постраждав від вірусу, усіх медичних працівників, які ціною власного життя допомагають іншим, усіх, хто забезпечує життєво необхідні функції суспільства, усіх, хто оплакує втрату рідних і близьких, та усі тих, хто переставився у вічне життя. Нехай Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа дасть вам надію та духовні сили, щоб приголошувати Христос воскрес, воістину воскрес.